Вітання всім, хто цікавиться спортивним життям. В прямому ефірі програма «Тайм-аут» і наша команда вже готова розповісти вам про найцікавіші події останнього тижня зими. Розпочнемо з приємних новин від волейболісток «Орбіти», які зараз готуються до матчів плей-офф української жіночої суперліги. Регулярну частину національної першості підопічні Гарія Єгазарова завершили на третій сходинці. Детальніше про цей етап змагань та подальше випробування запоріжанок дізнавайтеся в наступному сюжеті. Весь шлях без жодної поразки. Це вдалося лише одному клубу жіночої волейбольної суперліги – СКА «Прометей», у якого 18 перемог, має очікувану першу сходинку. Лише два програші у «Хіміка». Тож южненці – друге. А далі ніхто інший, як запорізька «Орбіта». 11 перемог на фоні 7 поразок підопічним Гарії Єгазарова виявилося достатньо, аби замкнути трійку лідерів. Активно переслідувало наших дівчат Житомирське Полісся. Але в останньому домашньому турі запоріжанки не спіткнулися. На рідній арені ми взяли гору над Полтавчанкою та Чернігівським університетом ШВСМ. В обох зустрічах була зафіксована впевнена перемога господарок. 3-0. Це при тому, що керманач колективу дав достатньо ігрового часу наймолодшим підопічним. Наприклад, цілу партію в останньому матчі відіграла Діана Окоро. Ну, довольна. Є, звісно, помилки, які потрібно справляти, більше реакції. Особенно с такими легкими командами, вроде бы легкими, но при этом, если не сконцентрироваться, то очень сложно с ними играть. Но, в принципе, довольно. На подачі хорошо справилась. Тож, тепер усі сили та думки запоріжанок і, звичайно ж, їхнього досвідченого наставника спрямовані на плей-офф. Матчі на виліт розпочнуться вже на початку наступного місяця. Ми будемо зустрічатися в плей-оффі в 1/4 з Регіною з міста Ровно. Перша гра состоїться на площадці наших суперників 5 марта. А 10 марта буде ответна гра. І в случае необхідності этот плей-офф буде проводитися до двох побед. В случае необхідності при счете 1-1 третя гра буде також на нашій площадці. Залишається побажати спортсменкам перемоги, яка забезпечить весняний настрій як самим волейболісткам, так і їхнім фанатам, які, за попередньою інформацією, відтепер можуть приходити на ігри. Вчора ввечері запорізький «Мотор» провів вдома 13-й тур Ліги чемпіонів. Команда Гінтераса Савокінаса приймала у Палаці спорту «Юність» датський «Ольборг». Мінімально лідируючи в першому таймі 15-14, у другому запоріжці змогли встановити перевагу у 4 м'ячі. Але дотиснути суперника в кінці не вийшло. «Ольборг» виграв цей поєдинок з рахунком 29-27. Які ще результати демонстрували запорізькі спортсмени і команди за останні 7 днів, дивіться в огляді від наших кореспондентів. Запорізька легкоатлетка Анастасія Бризіна стала переможницею чемпіонату Асоціації Балканських легкоатлетичних федерацій, що проходив у Стамбулі. У складі української естафети 4 по 400 метрів, до якої увійшли Анна Логвіненко, Вікторія Ткачук, Анастасія Бризіна, Анна Рижикова, запорізька спортсменка виграла змагання з результатом 3 хвилини 38 і 16 секунди. В індивідуальних змаганнях на 400 метрівці Анастасія Бризіна була четвертою. А ще одна представниця Запорізької області Анастасія Ремінь стала п'ятою на 800 метрівці. У Дніпрі фінішував чемпіонат України з плавання серед молоді та юніорів. Микита Колесников став чемпіоном України на дистанції 50 метрів вільним стилем серед молоді, а Микита Терентьєв на цій же дистанції серед юніорів. Максим Овчинников виборов золото чемпіонату України серед молоді на дистанції 200 метрів брасом. Спартаківка Валерія Хацаревич фінішувала другою на дистанції 200 метрів комплексним плаванням і здобула бронзові медалі на дистанціях 400 метрів комплексним плаванням і 200 метрів на спині. Її одноклубник Олександр Летніков став срібним призером чемпіонату України серед молоді на дистанції 200 метрів вільним стилем. А представниця СДЮ «Шорма Торсіч» Кіра Пономаренко виборола срібну медаль серед молоді та золоту медаль серед юніорів на дистанції 100 метрів батерфляя, а також срібло серед юніорів на дистанції 50 метрів батерфляй. Ще одна представниця цього клубу Марія Нетребко здобула срібло серед молоді та золото серед юніорів на дистанції 200 метрів батерфляй, а також бронзу серед юніорів на дистанції 50 метрів батерфляй. До того ж, запорізькі дівчата Кіра Пономаренко, Вікторія Фризюк, Валерія Хацаревич і Поліна Сірик вибороли бронзові нагороди в комбінованій естафеті 4 по 100 метрів.
У рамках 16-го туру гандбольної суперліги України чинний національний чемпіон «Мотор» зіграв проти Академії гандболу. Обидві команди перебувають в першій четвірці турнірної таблиці. Однак різниця у класі досить солідна, тож за всіма показниками перевага була на боці «Соколів». По завершенні першого тайму чинний національний переможець лідирував із 6-очковою перевагою 16-10. Підсумок матчу теж не передбачав дива. «Мотор» дотиснув візаві на класі. 22-37 господарі програють. 93 учасники з усіх клубів Запоріжжя зібрав чемпіонат міста з греко-римської боротьби, який відбувався в обласній школі вищої спортивної майстерності. На килим вийшли спортсмени 4 вікових категорій віком від 10 до 17 років. Головною метою старту була підготовка до чемпіонатів України у своїх вікових категоріях. Національний календар стартує вже у березні. Конкретні дати та місця проведення чемпіонатів України будуть відомі пізніше. Футболісти запорізького «Металурга» провели черговий контрольний поєдинок в рамках підготовки до весняної частини чемпіонату України. З рахунком 6-0 команда Володимира Микитіна переграла перемогу з Дніпра. Дублем відзначився Олексій Сидоров. Також голи на свій рахунок записали Євген Борисенко, Ігор Загальський, Дмитро Олійник та Олексій Моїсеєнко. А у четвер ввечері делегація запорізького клубу у складі 30 осіб вирушила до Туреччини на міжнародний збір. У Белику «Металург» проведе 2 тижні. За цей час команда планує провести мінімум 4 спаринги. Деякі суперники вже відомі. Це українські клуби Поділля, Полісся та Дінас. Щодо інших спарних партнерів, інформація з'явиться пізніше. Продовжує вдалу серію виступів у зимовому сезоні молода запорізька стрибунка у висоту Вероніка Крамаренко. Днями спортсменка стала переможницею міжнародних змагань зі стрибків у висоту 22-й меморіал Дем'янюка, що проходив у Львові. Вихованка ДЮСШ «Спартак» тренера Миколи Кардача здобула перше місце у змаганнях юніорок до 20 років з результатом 1 метр 80 сантиметрів. У Тель-Авіві фінішував міжнародний турнір з дзюдо серії «Великого шолому». Запоріжжя у збірній України було представлено однією спортсменкою. У ваговій категорії до 57 кілограмів виступала Марія Скора. Вона вдало розпочала змагання. У першому раунді запоріжанка подолала представницю Нідерландів Санне Ферганен. А ось на наступному етапі зазнала поразки від Вілси Гомес з Португалії. Та ж у свою чергу вибула з розіграшу у чвертьфіналі. Це надало Марії Скорі можливості боротися за одну з бронзових медалей. До скарбнички збірної України на цих змаганнях потрапила одна нагорода. У ваговій категорії до 48 кілограмів срібну медаль здобула Дар'я Білодід. У вищій лізі Запорізької любительської футбольної ліги пройшли матчі 12-го туру. Остаточно оформив чемпіонство «Арпі». В останньому матчі розіграшу його опонентом був «Токмацький Дизеліст», який йшов четвертим. Фаворит одразу приступив до активних дій. Вони принесли свої результати вже у дебюті зустрічі. На 5-й та 10-й хвилинах дублем відзначився Євген Рогачов, створивши комфортний відрив. Але ближче до перерви гравець Дизеліста Олексій Новик звів перевагу до мінімуму. З рахунком 2-1 на користь «Арпі» команди пішли на перерву. У другому таймі лідер довів справу до впевненої перемоги. Той же Євген Рогачов у підсумку відзначився хет-тріком. Ще по голу на рахунку Олександра Бугая та Романа Ленського. Дизеліст промігся ще на один гол. 5-2 перемога «Арпі», який з 30 матчів 6 очками оформив чемпіонство. Найближчий переслідувач «Запоріжпромгруп» відстав на 10 пунктів. Головною темою сьогоднішньої програми є феномен дитячо-юнацької спортивної школи «Металург». Це не лише легенда для нашого міста, а за фактом успіхів випускників ДЮСШ можна стверджувати, що це справжня кузня кадрів для найсолідніших футбольних змагань країни. Найсвіжіший доказ – це приклад Олександра Драмбаєва. Після чергового туру української прем'єр-ліги Сашко розповів про свій шлях у міській школі, а переповість історію юного дарування наш кореспондент Микита Карпій. Футбольне життя Олександра Драмбаєва розпочалось, коли хлопець навчався у 5 класі. На тренування його запросив друг. Бажання займатися було максимальним. Перший крок школяра до мрії можна охарактеризувати як дитячу міні-авантюру. Зимою прийшов Івану Олександровичу Богатирю, сказав, я хочу у вас тренуватися. Він мені сказав, приходи завтра, але я вже був як з формою, я сказав, я вже можу. Ну і так почалась перша тренування, друга, третя, неділю потренувався, потім він вже набрав батькам, розказав так і так, що я вже там тренуюсь, я батькам нічого не говорив. Мама була в шокі, так що так Іван Санович мене замітив, оставив і почали розвиватися, тренуватися. Тренери у рідній ДЮСШ Олександру запам'яталися винятково з позитивного боку. Футбольні вміння – це лише половина того, що дають місцеві наставники. Інша складова їхньої роботи – виховання гідних людей.
конечно, получается, потому что если посмотреть, у нас с команды, в принципе, парни, никто не потерялся, даже если не в футболе, то где-то там пытаются развиваться, не стоят на месте. И хорошие люди, мы продолжаем все общаться, созваниваемся, списываемся, встречаемся, когда в отпуске приезжаемся. Невід'ємна складова футбольної кар'єри – дитячо-юнацька футбольна ліга України. Там молодь вчиться тримати удари, звикає до конкуренції і, звичайно ж, заявляє про себе. Зірковим часом для команди Олександра Драмбаєва було здобуття срібла у змаганнях вікової категорії U16. Віце-чемпіонами «Металург» тоді став на Славутич-арені, поступившись у фіналі київському «Динамо». Хоч до золота підопічні Івана Богатиря не дотягнули, пам'ять про срібні медалі досі гріє серце футболіста. Воспоминания, они постоянно остаются, как ни крути, и приятно. Так сложились обстоятельства, что получилось дебютировать в Запорожье на Славутич-арені, тоже немаловажно для меня. Зараз, будучи гравцем української прем'єр-ліги у складі Маріуполя, Олександр не забуває рідну ДЮСШ. Завжди радий зустрітися з тренерами. Згадав також про нинішнього директора школи Дмитра Запороженка. За словами футболіста, саме він колись спонукав до дій і до руху вперед. Тоді Олександр Драмбаєв вагався. Зараз ні про що не шкодує. А в нас в студії директор дитячо-юнацької футбольної школи «Металург» Дмитро Запороженко. Ви також можете приєднатися до розмови. Свої питання надсилайте за номерами, які бачите на екранах. Добрий вечір, Дмитро. Добрий вечір. Ось Олександр Драмбаєв – це такий унікальний випадок. У 19 років хлопець підписав контракт з клубом прем'єр-ліги. А як ви його можете охарактеризувати? Як футболіста, як людину? Хороший, скромний парень. Человек, который знал, чего он хочет. Немножко из-за скромности, то, что было сказано в сюжете, пришлось его где-то заставлять, в плане того, чтобы прогрессировать. Но готов учиться, помогал ему даже в плане изучения английского языка. То есть это все помогает развиваться как личности. И мы видим результат. А до якої дії ви його спонукали? До якого рішення? Була ситуація така, що було пропозиція перейти в Донецький «Шахтер», і він сумнівався, батьки теж сумнівались. Ну, як сказати, в той момент настояв, що потрібно спробувати, це хороший шанс. І він попав і в Донецький «Шахтер», грав в юношеській лігі чемпіонів за команду Донецького «Шахтера» U19. Также попал в молодежную сборную Украины, то есть и вот-вот-вот пошел рост, сейчас попал в аренду в ФК «Мариуполь». И вот тоже было в сюжете, в крайней игре с «Луганской Зарей» на нашей Славутич-арене, вышел на 56-й минуте, я скажу, вышел очень достойно, хорошо сыграл и даже отдал очень хороший пас, там партнер подвел, не забил. А він прийшов у футбол вже в 5 класі, зараз раніше значно дітки починають займатися. Наскільки було помітно, що у дитини є талант? Наскільки він виділявся з однолітків, коли почав займатися? У нього хороші, видно, фізіологічні дані, що немаловажно. Хороший широкий шаг, біг. І навіть теж є одна цікава, забавна історія в плані того, що був такий момент, коли перший раз поїхали на збори в Ільичівськ. Він не потрапив в 20 чоловік. И парень не поехал на первые свои сборы. В этом году стартовал чемпионат. Первый раз они играли на детско-юношескую футбольную лигу, и он не попал в эти 20 человек. То есть вот такая интересная история. И, как мы видим, он не попал тогда, был во второй группе, но работал-работал. И сейчас он, наверное, добился на данном этапе самого большого результата среди ребят 2001 года. Ну, в школе он наибольше, мабуть, під час чемпионата туди дюфлу відкрився, так, к финалу? Да, был финал в 2017 году. Здесь у нас, опять же, проходил впервые в нашем городе. И что тоже памятно, в полуфинале он забил важнейший гол Донецкому «Шахтеру». Я этот гол до сих пор помню. На базе проходил матч. И потом мы играли в финале, да, с киевским «Динамо». Да, уступили, но это все равно был большой результат в плане того, что ребят уже заметили. И они уже были на карандаше у ведущих клубов Украины. Він зараз грає на позиції захисника. Під час навчання чи розглядалися якісь інші амплуа? Пробували його теж і центральним защитником, і лівим вінгером. Але все-таки його оптимальна позиція – лівий защитник. Так він і розвивається. Він не єдиний зараз вихованець «Металурга» у Маріуполі. Розкажіть, хто ще там грає? Також сьогодні буквально був на матчі дублюючих составів «Маріуполь-Дніпро-1». За команду «Маріуполь» на воротах стоял Женя Сборчик, тоже парень 2001 года. За команду «Днепр-1» играл Александр Сафронов, это чемпион мира, мальчик 99 года.
То есть приятно встречаться на футбольных полях с нашими воспитанниками. Як хлопці зіграли, розкажіть. Сыграли в бойовую ничью 2-2. То есть хорошая достаточно получилась игра. Хорошо себя оба проявили. То есть это только позитив. Хто ще зараз з вихованців Запорізької школи грає у прем'єр-лізі? На сьогоднішній день, скажем так, в профессиональных командах мы так с тренерским советом посчитали, это получилось где-то около 36 действующих профессиональных футболистов. За последнее время, буквально там за 5-6 лет, это порядка более 20 ребят, которые играют, ну, начиная в профессиональный футбол. Мы возьмем даже тот же наш МФК «Металлург», где выступают там Сидоров, Лапко, Чалых, Кораблин, Страц. Вот недавно была новость, что подписал свой профессиональный контракт Байда на воротах. Это вот только мы говорим за МФК «Металлург». Если говорить по всей Украине, то собрать бы всех этих ребят и вернуть в муниципальный наш клуб, то эта бы команда, я уверен, могла бы бороться за призовые места в украинской премьер-лиге. А в чем секрет, как вы считаете, такого успешного подальшей карьеры вихованців дитячої юнацької футбольної школи? Я думаю в том, что, во-первых, у нас земля такая особенная, запорожская, а это тренерский состав, который, во-первых, многие прошли, играли за «Металлург Запорожья», и они передают все свои навыки, умения, вкладывают это все в детей. И дети, самое главное, у нас очень много простых, обычных ребят, которые хотят развиваться, они стремятся, и они, самое важное, они видят себя в будущем и прилагают для этого все свои усилия. Що скажете про сьогоднішній розвиток школи за останні 5 років, який шлях пройшла, що змінилося в школі? Я вважаю, що ми зробили колосальний скачок, тому як в 2016 році взагалі школа була практично стерта, можна сказати, з лиця землі, і це держалось тільки благодаря батькам, благодаря тренерам. В той момент добре, що підставив свою руку допомоги Володимир Буряк, міський голова, і з того моменту пошел плановое развитие. И на сегодняшний день мы переселили практически все футбольные поля. Осталось третье поле. В этом году уже это было обещано, я уверен, будет сделано, переселено третье поле. Будет реконструкция на втором этаже спортивного зала. И также вот буквально на минувшей сессии, которая проходила в среду, тоже приятная была новость, будет спортивный комплекс построен тоже рядышком с нашей школой, где ребята смогут младших возрастов заниматься в зимний период, что очень важно. Потому как, это не совсем, конечно, это небольшой крытый футбольный манеж, это как спортивный стандартный зал будет большой, многофункциональный. И я вам скажу, что большая есть проблема в нашем городе найти свободный зал, чтобы дети могли заниматься в зимний период. Поэтому это будет, маленькие детки смогут заниматься в зале на втором этаже, чуть постарше заниматься в вот этом зале, который построят. И те, которые практически играют на Украину и там два возраста младше, смогут также зимой заниматься, как мы занимаемся. У нас есть техника прекрасная, чистим поля, заниматься на зеленом поле. А який термін реалізації, коли вам обіцяють побудувати такий майданчик критий? Я так понимаю, что где-то в течение 2-3 лет он уже будет построен. А в этом году мы закончим реконструкцию второго этажа и перестелим третье поле. За рівнем матеріального забезпечення, за якістю полів, сьогодні наша школа на якому рівні в Україні знаходиться? Я думаю, что мы точно находимся где-то в первой пятерке. И мы это доказываем на футбольном поле регулярно. Сегодня у нас очень хороший год 2004 года, который в этом году выпускается, и там много очень талантливых ребят. Буквально есть ребята, которые вызываются уже в юношескую сборную Украины, там 2-3 человека. Есть парень 2003 года, которого тоже планируют, он уже находится в расширенном списке сборной Украины. Кстати, Петракова Александра Васильевича, это тот тренер, который добился с тем же Сашей Сафроном, то, что я говорил, в 2018 году в Польше они выиграли чемпионат мира. А чи є попит на сьогоднішніх випускників, ну, тих хлопців, які завершують школу, є якісь вже цікавляться клуби нашими спортсменами? Да, я скажу, что есть уже и предложение, и скажу больше, мы даже организовываем такие матчи
допустим, наш 2004 год, это выпускники U17, играем с командами U19, то есть там на 2-3 года старше, с другими клубами украинской премьер-лиги, такими как Вортка, к примеру, Полтава, Колос, Ковалівка, и на них уже обращают внимание. Естественно, наша основная задача – это чтобы наши ребята играли в нашем МФК «Металлург». А когось вже приглядають, Микитін? Да, вони приходять на тренировки, смотрять, приїжджають к нам на матчі, інтересуються. І, звісно, ті ребята, у яких буде можливість заіграти в МФК «Металлург», звісно, ми будемо старатися їх туди передати, щоб вони могли розвиватися. Тому є примір, я ж говорю, той же Сидоров нападаючий, який зараз грає, Страц вот підписав, є Лапко, є Чалих, є Байда, цілий ряд футболістів. Є у вас якась, може, мрія, щоб якийсь відсоток команди складали ваші вихованці от Запорізького «Металлурга»? Я вам скажу, раніше так і було, що практично, якщо візьмемо років 10 назад, то основний костяк – це завжди були випускники нашої школи. Тому, звісно, повинна бути проделана огромна робота, але основною задачею, щоб опиралися на своїх футболістів. Тому як тільки на футболі потрібно не тільки вміти грати, має бути ще й дух патріотизму. Традиційно головні такі смотрини молодих футболістів – це чемпіонат дитячо-юнацької футбольної ліги. Розкажіть, цього року які команди запорізькі будуть брати участь, які шанси у наших хлопців є? Ми на даному етапі виступаємо в еліт-лігі. 4 возраста. Буквально сьогодні ребята поїхали U17, U16 на збори. Йде планова підготовка к чемпіонату України, який стартує 27 марта. Задача на данном этапе простая, просто хорошо довести сезон, проявить себя, особенно для ребят 2004 года, которые выпускники, как я им и говорю постоянно, это вот ваших 3-4 месяца, в которых вы должны вложить всего себя, чтобы себя продать, как это так условно сказано, подороже, чтобы попасть в хорошую команду. Да, кто-то попадет в МФК «Металлург», кто-то попадет в другие клубы, чтобы вы, время летит очень быстро. Нужно работать, нужно каждый день выкладываться на тренировках. А наши поля, наши возможности, мы все это предоставляем детям. То есть те дети, которые хотят, они обязательно добьются желаемого. Ну, це вже буде друга частина чемпіонату «Дюфлу». За результатами першої, на яких позиціях наші команди знаходяться? Очень хорошо по результатам первой половины выступил возраст U17 2004 года. Неплохо выступил возраст 2007 года, но ребята 2005-2006, можно сказать, провалили. Там мы сделали определенные коррективы, перестановки в тренерском составе. И сегодня мы видим, что эти перестановки дают плоды. И мы находимся на правильном пути. Уверен, что мы сможем еще улучшить свои результаты. Вот такая перерва коронавирусная, долго не играли все. Позначилась, как вы считаете, на участие хлопцев вот в чемпионате? У нас, слава Богу, благодаря нашей эпидемической ситуации в нашем городе, мы постоянно практически тренировались, так как мы, опять же, на свежем воздухе. Это разрешается по нормам УЕФА. Продолжали тренироваться, принимали участие в зимнем первенстве. Допустим, команда U18 сейчас идет на первом месте среди взрослых. Команда U17 идет на третьем месте. То есть это тоже определенный показатель. За последнее время такого результата, как добивается на сегодняшний день команда U18, его не было. Вот мы сегодня имеем возможность занять первое место в зимнем первенстве среди взрослых команд. Запорука успіху будь-якої спортивної школи – це тренерський склад. Розкажіть, хто сьогодні у вас у тренерському складі, наскільки укомплектовані? У нас на кожному возрасті України працює по 2 тренера. Є у нас і спортивний директор – це Богатир Іван Олександрович, який також попробував себе в роботі головного тренера МФК «Металлург». Є у нас Шаповалов Владимир Петрович, який виігрував чемпіонат України. Є Максименко Андрій Юрійович, теж виігрував. Я вам скажу, можна довго перечисляти. Хороша тренерська робота, можливість передати краще, що вони отримали за всю життя, передати це дітям, і ми це робимо. І у нас є якийсь свій індивідуальний підхід ввиду цього. Как мы видим, много воспитанников. Буквально также недавно был на матче «Шахтер-Колос». Приятно видеть в «Колосе» Задоя Евгений. В «Шахтере» играет Кривцов. Вчера капитан команды «Шахтера». И это же классно. А на вашу думку, яка символічна збірна Запоріжжя, от якби ви складали? Ну, я так навіть скажу, підготувався. Могу так
вкратце назвать. Слева бы мы поставили защите. Это Соболь, Драмбаев, Сидоренко. В центре Кривцов, Чалых, Вовченко. Также в центральных защитников Сафронов, Чеботенко, Сарапий. На воротах Байда, Коваль, Кемкин, Домалега. Справа в защите Лучкевич, Данченко, Корохов, Апанасенко. Трио центральных полузащитников сложили бы Сидорчук, Лобков, Хамилюк, Шалфеев. Потом Игнатенко, Войников, Страц. Под нападающими Алибеков, Нестеренко, Брашко. Слева в полузащите Ковидяев, Цуриков, Подлепенец. Справа Кораблин, Гавриленко, Захарченко. И в нападении Сидоров, Варяник. Вот сколько я назвал, 36 человек. Чудовий склад. Розкажіть, будь ласка, які переваги вашої школи перед іншими? Чи є таке, що люди з інших міст приїздять навчатися до США «Металург»? Да, у нас порядка 18 человек проживает как в общежитии, так же в интернате проживают, обеспечены питанием, опять же, проживанием. И на сегодняшний день к нам стучатся даже в двери, хотят к нам приехать, хотят у нас обучиться. Что тут говорить, допустим, в возрасте 2004 года порядка 8 человек — это приезжие. То есть это и есть показатель. Потому что в современном футболе, помимо того, что, естественно, мы должны воспитывать своих детей, но без селекции никуда. 70% успеха в современном футболе — это селекция. Потому как таким образом мы можем повысить конкурентность среди дітей, і вони будуть за счет этого расти. А скільки сьогодні взагалі навчається дітей до США «Металург»? Де є відділення? Давайте нагадаємо. На сьогоднішній день у нас обучається порядка від 800 до 1000 дітей на 12 апреля і 9 філіалів по всьому місту. Також ми плануємо відкривати дополнительні ще філіали. Є такий запрос. И самое главное, допустим, чем мы отличаемся, к примеру, от частных школ, которые тоже сегодня очень много открываются по всей стране и в Запорожье также. Тем, что у детей с детьми работают профессиональные тренеры, это первое. И второе, у детей есть возможность куда дальше. Обязательно ты должен думать сегодня, куда ты пойдешь дальше. Но ты уже сегодня занимаешься с хорошим тренером, тебя правильно обучают. И ты дальше можешь попасть в «Металлург» Запорожье, играть на чемпионате Украины. Вот это самое главное, если ты хочешь быть футболистом. Я знаю, даже девчат вы зараз, я девочка команда. Да, у нас девочек занимается около 60 девочек. И так как в будущем все команды украинской премьер-лиги будут обязаны иметь женскую команду, я думаю, что наши девочки будут точно востребованы. А кто занимается? Человеки тренуют девчонок? Нет, у нас есть девочка Оксана Рак, которая также занималась футболом. Много у нас стажировалась. Потом, как в один прекрасный момент, говорит, я хочу быть тренером, наберу девочек. Я говорю, конечно, это, как сказать, инициатива у нас не наказуема, а только поощряется. И вот она набралась. Сегодня они там выступают тоже на таком отборочном этапе чемпионата Украины. По футзалу достаточно неплохо играют. И я уверен, что ждет тоже неплохое будущее и ее как тренера, и ее подопечных. Дякую вам за дуже цікаву розмову. Успіху хлопцям і дівчатам на всіх рівнях. І обов'язково, щоб в «Металурзі» багато грали ваших вихованців. А нам на цьому час прощатися. Наступну зустріч призначаю вже навесні. Будьте щасливі і здорові!